Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, правоохоронці виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували 49 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. Не зафіксовано жодної дорожньо-транспортної пригоди. На службу 102 надійшло 57 викликів, більшість з яких пов'язана з порушенням тиші та сімейними сварками. Двоє хлопчиків та одна дівчинка народились вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Лідія Ланкевич. Найменша вага немовляти – 2 кг 850 грамів, найбільша – 4 кг 50 грамів. Святкова лінійка з нагоди початку навчального року у Хмельницькому відбудеться 3 вересня. Нагадаю, традиційно такий захід проходить 1 вересня. Навчальні заклади самостійно обиратимуть час і форму проведення урочистостей. Про це повідомила заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Заклади загальної середньої освіти самі обирали день, коли вони розпочнуть навчальний рік. Так, у місті Хмельницькому майже всі заклади загальної середньої освіти розпочнуть навчальний рік святом першого дзвоника 3 вересня. Кожен навчальний заклад обирав для себе місце та час проведення урочистостей. Вони можуть бути як у вигляді квестів, особливих уроків, цікавих флешмобів. Тобто це не обов'язково має бути лінійка, а кожен заклад для себе обирав традиційну чи нетрадиційну форму проведення. Відкритий міський дитячий конкурс образотворчого мистецтва «Франковий мотив» завершився в Івано-Франківську. Виставку робіт учасників відкрили у Центрі сучасного мистецтва та нагородили переможців. Серед них – житель Хмельниччини. Більше в сюжеті моєї колеги. Експозицію із 135 робіт у різноманітних техніках представили у Центрі сучасного мистецтва. 26 переможців обрали у трьох номінаціях – графіка, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво та скульптура. Вивчали багато казок Івана Франка, проповнили саме цікава казка. Взагалі лис Микита – саме цікаве, що мені сподобалось, тому що мені подобається цей герой, персонаж. Тож він такий хитрий і чимось похожий на мене. Морозька Уляна, друге місце номінації. Малювала роботу до повісті Івана Франка «Фарбований лис». Мені дуже подобаються такі уявні і фантазійні роботи, і тому я вибрала саме цю повість. Ми в школі вчимо багато казок, і саме з школи я взнала про цю повість і про Івана Франка теж. За 3 роки такого конкурсу збільшилась не тільки кількість робіт, але й географія учасників. Сьогодні у нас, окрім представників навчальних закладів нашого міста, області, беруть участь і представники Харкова, Кам'янця-Подільського, Луцька. Це дуже приємно. Мета його – популяризація творчості дитячої, звичайно, ну і ще така таємна мета – залучити дітей, підлітків до читання Івана Яковича Франка, щоб вони розуміли, що Іван Франко – це не тільки Каменяр, Захар Беркут, а це ще й дуже багато дитячих творів гарних, які знайомі кожній дитині. Виставка робіт учасників 3-го франкового мотиву у Центрі сучасного мистецтва експонуватиме до 9 вересня. Це була остання інформація випуску. Побачимось!